Час новин на телеканалі «Лтава». Вітаємо вас. На Східному фронті України без змін. Попри оголошене перемир'я, бойовики не відводять важку зброю і час від часу ведуть обстріл по позиціях українських військових. Наша знімальна група на власні очі переконалася в цьому, побувавши у прифронтовому місті Щастя Луганської області. Чим і як живуть мешканці багатостраждального краю, а також про настрої українських військових – у спецрепортажі наших журналістів Євгена Лопушинського і Миколи Янка. За моєю спиною ви бачите так звану «Веселу гору». Саме там і розташовуються бойовики, які ведуть звідти вогонь по позиціях українських військових. Трішки нижче розташоване місто Щастя, яке в повній мірі на собі відчуло усі нещастя війни. Місцеві кажуть, із 14 тисяч населення в місті лишилося трохи більше половини. Через постійні обстріли решта мешканців облишили житло і були змушені виїхати. Залишаються тільки ті люди, які тут працюють, ті, які бабушки і дідусі, яким нікуди їхати, і, в принципі, ті люди, які, ну, називаємо їх так, патріоти міста. Остальні, якщо є можливість уїхати кудись, вони уїжджають. Ну, знову-таки, уїхав кудись, ну, пробили там місяць-два, ну, три як-то видіжали. Потім повертаються сюди, знову бачать ці обстріли, знову ці взриви, знову уїжджають. Мій годовалий ребенок ночью говорить слово «бах», просипаюсь. Бах, бах, дядя, бах, бах. Это очень страшно, и я боюсь, чтобы не только мой, а все остальные дети не поломалась психика. После Мінська-2 из березня месяца бойовики припинили интенсивный обстрел власне міста, зосередившись на позициях Збройних сил України. Тому життя потроху повертається в Щастя. Раз на день зранку можна виїхати автобусним сполученням до обласного центру, який тепер у Сєвєродонецьку за 80 кілометрів, а не за 15, як було раніше. Працює один із трьох супермаркетів, хоча й напівпорожній. За харчами місцеві йдуть на ринок. Хоча й тут сьогодні зачинена більшість павільйонів. Ціни вищі, ніж, приміром, в Полтаві, але й не захмарні. Хлібушок є, хліб продаємо. Найдешевший 6,70 у нас український. Найдорогий білий Успенський 8,10. Хліб дороговатий, да? Наверное, по сравнению. Ні? Основне підприємство, яке і тепло дає, і роботу – Луганська ТЕС. Вона теж добряче потерпає від обстрілів. Поки батьки на роботі малі, Таня, Даша та Аня вийшли на гойдалку. Вони точно знають, вдень тут більш-менш безпечно. Обстріли почнуться ближче до вечора. 14 червня Щастя відсвяткує свій другий день народження. У цей день рік тому його звільнили від бойовиків. Генерал козацтва і доброволець Віктор Ткаченко – один із тих, хто розробляв операцію по звільненню рідного Щастя. Вона обійшлася без втрат з українського боку. Лише двоє важко поранених. Українські бійці під ранок зненацька атакували блокпост бойовиків, а потім заманили їх у засідку. І таким образом за 15 хвилин 180 чоловік були розсіяні, частина була знищена, частина утонула. Здесь вот в речке подорвались на своих минах, растяжках и так далее. Вот таким образом утром проснулись счастинцы, ложились при власти сепаратистов и донских казаков, уголовников, а оказались в Украине. Нещодавно у Щасті пройшла ще одна блискуча спецоперація. Бійці 92-ї бригади, яка базується тут, полонили двох російських спецпризначенців із ГРУ. Наша знімальна група передала гуманітарну допомогу хлопцям, які на смерть стоять за Україну. Куди ми ділимося? Звісно, це будь-який солдат вам скаже, будь-який сержант, офіцер підтвердить. Ніхто ж, і 5 землі вже ніхто своє не віддасть. Це точно. Та я думаю, у них і сил, і средств не хватить тут. Євген Лопушинський, Микола Янко, місто Щастя, Україна. У Полтавській міській раді урочисто вручили посвідчення учасників бойових дій та нагрудні знаки «Ветеран війни» 18 бійцям АТО. Привітали захисників і юні співаки, вихованці творчого центру Наталії Май. Такі молоді, а вже ветерани. Для отримання посвідчень учасників бойових дій та нагрудних знаків «Ветеран війни» до Полтавської міської ради прийшло 18 полтавців, які захищали батьківщину на сході країни. Військові прийшли на нагородження разом із своїми найріднішими людьми, які весь цей час чекали на їх повернення з фронту. За даними міськради, за рік антитерористичної операції із зони бойових дій додому не повернулися 14 мешканців міста. Тож насамперед всі присутні вшанували пам'ять усіх загиблих на сході хвилиною мовчання. Яка не є батьківщина, і які батьків не обирають, і ми, чоловіки, для того Бога не створені, щоб захищати свою землю, своїх близьких, своїх жінок, дітей, свої сім'ї. Тому побажаю чоловікам бути чоловіками,
і нести відповідальність за свої дії, і за своє життя, і за життя близьких і рідних. Багато мирних років про війну ми чули лише з книжок. Ці чоловіки раніше теж і уявити не могли, що їм доведеться взятися за зброю, щоб захищати рідну землю. Сергій Пономаренко теж покинув затишну домівку і поїхав туди, де небезпека чатує на кожному кроці. З нашій молоді не вистачає патріотизму. Я теж пішов, у мене вже доросла донька, син. Тож мені зараз не стидно. Синові буде глянути в очі і внукам розказати, як дождусь, що хотілося б, щоб не виловлювали хлопців молодих по воєнкоматах, а щоб самі йшли, бо чоловік для того існує, щоб захищати матір, жінку, доньку і рідну землю. Сергій Смирнов, майор запасу, начальник штабу окремого 16-го мотопіхотного батальйону, проходив службу на Луганщині поблизу міста Щастя. Не так давно він іще був на фронті. Два місяці тому подав документи на оформлення статусу учасника АТО. І от сьогодні разом із своїми побратимами отримує посвідчення учасника бойових дій. Я, як начальник штабу батальйону, лично займався вместе зі своїм штабом оформленням документів, які були здані в обласний воєнкомат. В городской, потом обласной военкомат, на основании которых было отримано это посвящение участникам боевых действий. У залі лунали привітання, пісні від вихованців творчого центру Наталії Май. А усім матерям, дружинам і донькам військовослужбовців на знак пошани подарували квіти. Оборонне відомство має намір автоматично надавати статус учасника АТО військовим, які отримали поранення на Донбасі. Про це на брифінгу повідомила начальник управління комунікацій та преси Міноборони України Оксана Гаврилюк, пише газета.ua. Оборонним відомством оцінюються зміни до законодавства, аби боєць, який отримав поранення в зоні АТО, автоматично отримував статус учасника бойових дій. Також планується, що цей статус можна буде отримати уже під час перебування у зоні антитерористичної операції, а не після повернення звідти, розповіла Оксана Гаврилюк. Вона нагадала, що для прискорення процедури отримання статусу учасника бойових дій у Міністерстві оборони створено кілька комісій, які працюють, зокрема, у Міністерстві оборони, у Генеральному штабі, у командуванні видів Збройних сил, у військкоматах в областях, а також у військкоматі Києва. Нині, за даними прес-центру Міноборони, статус учасника бойових дій отримали вже 53 675 військовослужбовців та працівників Збройних сил України. Нині не просто заховатися від спеки навіть у затишних мирних населених пунктах. А отже, неважко уявити, як себе відчувають наші бійці на передовій. Колишні солдати кажуть, що мріяли лише про дві речі – побачити рідних та помитися. Щоб одна з цих мрій здійснилася у військовослужбовців 16-го окремого мотострілкового батальйону, полтавські волонтери передали їм універсальну лазню на колесах, яку назвали «Душмен». Ідея створити банно-пральний комплекс на колесах «Душмен» виникла у колишніх учасників бойових дій на сході України. ТОВ «Інверт» подарували їм автомобіль і відразу розпочали встановлювати сантехніку, ремонтувати двигун та інше оснащення. Працювали близько 3 місяців. І віднині воїни 16-го окремого мотострілкового батальйону, серед яких багато полтавців, мають власну лазню на колесах, до того ж автономну у експлуатації. Більша кількість членів нашої громадської організації – це бувші атошники, які особисто відчули, що таке подих війни, вирішили створити банно-пральний комплекс. Автономний, який б ні від чого не залежав, ні від електроенергії, ні від газу. Виїхав, закачав самостійно воду, запустив електрогенераторну установку, нагрівши воду, постиравши, наші хлопці змогли відпочити. Раніше для банно-пральних потреб батальйон замовляв аж 3 автівки. У тих складних умовах доводиться митися лише час від часу. Отже, власна чудо-автівка значно покращить життя. Велика подяка цим людям і волонтерам, взагалі народу, не Міністерству оборони, народу, які оце допомагають нам. Помитися зараз – це дуже велике діло. За ніч, за день потні, грязні, перестиратися, зараз реально не буде де. Оце така установка, як зараз ми одержимо. Це просто. Мобільна установка, яка проїхала на будь-яку позицію, заїхала, обстиралась, перемилась, поїхала далі. Волонтери спинятися на досягнутому не збираються і впевнені, що такий подарунок не останній. Ми самі патріоти, самі українці. І ми ж мріємо про те, щоб наша країна була вільна. І чим більше ми будемо допомагати, тим швидше закінчиться це все діло.
Автівка пройшла традиційну процедуру освячення. Після того передана в руки заступника командира батальйону. Від співробітництва до об'єднання в Україні втілюють в життя закон про співробітництво територіальних громад. За словами посадовців, це важливий крок до об'єднання громад, а у подальшому – до децентралізації влади. З цієї нагоди у Полтавській обласній раді провели виїзні комітетські слухання Комітету Верховної Ради з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування. У слуханнях взяли участь народні депутати, керівництво області та голови районних рад Полтавщини. Докладніше – Євгеній Прокопенко. Посадовці запевняють, об'єднання громад – це реформа розвитку, навіть в нинішній складній соціально-економічній ситуації. Мета реформи – це не просто, знаєте, скоротити кількість районів. Ну, нема такої, або кількість громад, або кількість чогось іще, або зекономити гроші. Це не є мета реформи. Мета реформи – це є забезпечення можливості кожному мешканцю тої чи іншої громади отримувати ті послуги, які він хоче отримати. Отримувати їх швидко, отримувати їх кваліфіковано, отримувати їх за або безплатно, або за невеликі гроші. Оце мета реформ. Втім, для того, щоб об'єднати громади, спочатку треба налагодити співпрацю між ними, вважають чиновники. На Полтавщині вже є такий досвід. Це в Решетилівському районі, в Пирятинському районі, в Новосаржацькому районі, в Калівському районі, по лінії ГІЗ, це перш за все збирання і сортування сміття – це дуже актуальна така тема. В Семенівському районі, наприклад, це об'єднання територіальних громад для того, щоб надавати послуги протипожежній безпеці. І багато інших є проєктів. Полтавська обласна рада оголосила конкурс на кращий проєкт співробітництва територіальних громад. Переможець отримає 300 тисяч гривень на реалізацію свого проєкту. Окрім цього, частково проєкти фінансують німецька федеральна компанія GIS та програма агентства США USAID. Сама модель проєкту є одним із форматів, який допомагає збагатити та підтримати місцеві громади у їх розвитку. Це інструмент, який допомагає посилити систему місцевого самоврядування з тим, щоб він справді став ефективною частиною децентралізації в Україні. Як приклад об'єднання громад чиновники називають досвід Польщі, Німеччини та Франції. Там подібну реформу розпочали впроваджувати кілька десятиліть тому. Зараз же, говорять посадовці, перш за все слід провести роз'яснювальну роботу серед населення і переконати українців у ефективності та позитивних змінах. У Полтаві вручили нагороди переможцям проєкту «Молодь обирає бізнес». Цей проєкт реалізується за сприяння обласного молодіжного центру Полтавської обласної ради. Протягом 2 місяців його учасники вчилися формувати бізнес-плани під пильним наглядом тренерів. І ось нарешті, після іспиту, досвідченим підприємцям були визначені кращі з кращих. 6-й випуск школи «Молодь обирає бізнес» експерти оцінюють як дуже перспективний. Попри важку ситуацію в країні та безпосередньо у малому та середньому бізнесі, серед полтавців є люди, яким не бракує сміливості, а головне – відповідних знань, щоб братися за розвиток власного бізнесу, а отже – економічне зростання міста та держави. Безліч креативних проєктів і цікавих ідей було згенеровано за ці 2 місяці. Такі як хостел, створення хостелу, були прості такі проєкти, але також дуже потрібні по створенню пекарні. Були ідеї по туристичному бізнесу, тому що ви знаєте, що зараз на даний момент Полтавська область вона потребує в тому, щоб в інноваційному сенсі підійти до розвитку зеленого туризму. Малий і середній бізнес у європейських країнах приносить у ВВП від 50 до 70% доходу. У нашій країні його частка ледь сягає 7%. Тому всебічна підтримка підприємництва – це зараз одне з найголовніших завдань влади, вважають у міській раді підприємців. Сказати, що, допустимо, іменно в Полтаві або в всій Україні гарний стан не можу, тому що пряма лінія йде війна, давайте відкривно бути. І з того, що підприємцям ми можемо, рада, ми поможемо. І наш горсовет, і, я думаю, обласна адміністрація теж допоможе. На сьогоднішній момент у нас в горисполкомі на першому етажі відкритий єдиний офіс, в якому немає ніяких перемпон, вже не треба їздити куди-то, сам підемо
станции, в какие-то службы. Мы просто сдаем регистраторам, которые там находятся, документы, и регистратор в течение недели или 10 дней, ну как по законодательству, получаем документы. Мы уже не общаемся с теми людьми, которые непосредственно там все это выписывают или как-то это. Мы сдаем то все регистратору. Переможці проекту отримали грант від Ради підприємців Полтави у розмірі 1000 гривень, а також дипломи про закінчення школи «Молодь обирає бізнес». Але головне для них зараз не нагороди, а рухатися обраним шляхом і досягти поставленої мети. Треба сказати, що цей проєкт він дуже корисний для Полтави і дуже корисно, що в нас є такі організації, як обласний молодіжний центр, які організують такі проєкти, тому що ну, це реальна можливість людям, які не знають, як знайти свої кошти і де знайти людей, потрібних зв'язки, реалізувати свій проєкт в майбутньому. Тому я вважаю, що дійсно це дуже корисно. Тренерам майбутніх підприємців також вручили почесні грамоти та дипломи. Малюнки на воді та виставка «Євросушка». До Полтави з акцією «Об'єднаємо Україну» приїхав євроавтобус. Цю дорожню акцію розпочали в Ужгороді та Дрогобичі, продовжили у Харкові та Полтаві. В ігровій формі та з подарунками організатори намагалися розповісти якомога більше про ЄС. Інформаційно-просвітницьку акцію «Євроавтобус» організувало представництво ЄС в Україні. Сюжет про це дивіться в суботньому випуску новин. На цьому випуск новин завершено. Дякую за увагу. Далі прогноз погоди та блок реклами. Побачимось. За повідомленням синоптиків, сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується малохмарна без опадів погода. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 12-17, вдень 26-31 градуси тепла. У Полтаві вночі плюс 15-17, а вдень 27-29 вище нуля.